Добрый вечер. Как всегда, в это время «Объектив позиция» в студии Юрий Борщ. В декабре в Харькове стартовал проект, цель которого – найти пятый Харьков. Подробнее об этом расскажет инициатор проекта, писатель Сергей Жадан. Здравствуйте, Сергей. Доброго вечера. Наверное, за это время вы уже неоднократно вам задавали вопрос, пускай он будет банален, но тем не менее его задам. Что же такое пятый Харьков? П'ятий Харків – це образ Юрія Шевельова, нашого видатного земляка, видатного всесвітньо відомого славіста. Він, власне, класифікував історію Харкова, і в його цій класифікації п'ятий Харків – це Харків майбутнього. Харків, який, власне, подолав оці якісь постімперські комплекси і відчуває себе невід'ємною складовою, невід'ємною частиною українського світу, українського культурного, історичного, політичного, економічного простору. Ми, власне, організатори, ініціативна група, намагаємося спробувати розгледіти в майбутньому оцей п'ятий Харків, спробувати його якось намацати, та? Спробувати його якось віднайти, спробувати його проговорити. Для цього запускаємо такий проєкт. Власне... Ну, очертання п'ятого Харкова, ви вже в воздухі він є? Мені здається, повітря є, да. Повітря є за відчуття змін і відчуття потреби змін. Мені здається, багато харків'ян розуміють, що треба міняти, треба розвивати місто, треба за нього чіплятися, треба з ним щось робити. Тому що в тому стані, в якому він зараз є, він дуже багатьох не влаштовує. І дуже неприємно, який образ Харків має часто поза межами нашого міста. Ну, об ідентичності ми ще чуть позже поговоримо. Угу. Давайте об ідеї самого проєкту, як вона от родилась, вона, наскільки мені здається, в цьому році родилась, от задумки до реалізації. Так, да, задумка з'явилася, от ми спілкувалися з друзями, це різні люди, це і культурологи, і політики, і люди із мас-медійної сфери, угу. І вирішили, що добре було б якось, щоб про Харків почали знову говорити, щоб про Харків говорили і ззовні, і всередині. Це проєкт, який спрямований передусім на розмову, на діалог. Тому нам дуже важливо, щоб приходили харків'яни на наш проєкт, щоб вони в ньому брали участь. Власне, до нас підключився Харківський літературний музей, який є одним з партнерів цього проєкту, і університет Каразіна. І, власне, ми вирішили запрошувати різних цікавих спікерів і пробувати з ними говорити. Тобто не те, щоб вони нам читали лекції, не те, щоб вони нас чомусь учили, а разом з ними пробувати зрозуміти себе, спробувати зрозуміти, як ми виглядаємо збоку і, власне, куди ми рухаємося. Ну, от першим таким спікером була Оксана Забужка, 13-14 декабря приїжджала в Харків. Були зустрічі, як вони пройшли, яке було впечатлення? Вони відбулися, як мені здається, дуже добре. Тобто, знову ж таки, я розумію, це абстрактно звучить, але перша зустріч була в Єрміло в центрі. Зовсім тут поруч до вас, та, і було велика кількість людей. І знаєте, що цікаво, що була велика кількість людей, яких я, в принципі, не звик бачити на літературних, культурних акціях. Тобто це означає, що ну, проєкт, мабуть, справді цікавий харків'янам, раз вони на нього прийшли. І, знову ж таки, що цікаво, там була розмова. Там була жива розмова, була дискусія, вона іноді заходила за якісь там емоції, та іноді все це було доволі гостро. В спорі рождається істина. Ну, мені здається, це дуже добре, тому що, власне, ми для цього проєкту робимо. Це, знову ж таки, я повторюсь, це не монологи гостей, це не монологи цих от спікерів, які приїжджають і щось намагаються пояснити. А мені здається, спікерам і самим може бути цікаво. Наскільки я зміг побачити, Оксані було цікаво почути харків'ян. Ну, от інтересно, як, з чим і як асоціюється Харків у Оксани Забужки? Ну, Оксана добре знає Харків, для неї це не чуже місто, вона і Шевельова покійно знала добре, вийшла ціла книга їхнього листування, і до нас вона приїздить регулярно, я пам'ятаю, в грудні 13-го року ми її запрошували, на Майдан вона виступала. Тому, я думаю, Оксана якраз має чітке, доволі чітку візію міста, чітку візію Харкова, для неї це місто знайоме. Але, тим не менше, я думаю, вона для себе щось нове побачила, щось нове почула. Тому що ми, от, крім цього великого вечора в Єрміло-центрі, робили ще таку зустріч, вона була ну, більш камерна, із нашими пораненими бійцями і з харківськими волонтерами. Ну, всі ми знаємо, що Харків – це фактично столиця українського волонтерства, це місто, де живуть і працюють просто сотні людей, які допомагають сьогодні і фронту, і біженцям, і переселенцям, і людям, які живуть у цій нашій так званій зоні АТО, прифронтовій зоні. І я думаю, їй було цікаво з цими людьми поспілкуватися, побачити їх, почути їх. Тому що це те середовище, яке в Києві не завжди чують, і про яке в Києві не всі знають. А справді це те середовище, це ті люди, які сьогодні фактично визначають обличчя міста. Ну, от Київ своєї житті живе по большому счету, да? Їх окраїна інтересує тільки там в контексті, бути може, виборів, або чого-то там надзвичайного, не дай Бог, що случається. От інтересно, в рамках проєкту вот, ви збираєтесь приглашати інших знакових писателів, які не знають, бути може, о Харкові, і які, бути може, вперше будуть в Харкові. Чому взагалі було прийнято рішення приглашати іменно
не харьковчан, а людей, которые были, это, быть може, взгляд со стороны. Ну, безперечно, тому що, розумієте, ясна річ, в Харкові є велика кількість своїх талановитих, цікавих, харизматичних людей, яким теж є що сказати. Але ну не хотілося, щоб це була така, знаєте, такий якийсь казан, який вариться сам в собі, да, і якісь люди збираються і обговорюють свої проблеми, які нікому не цікаві. Цікаво якось все-таки всі ці ідеї транслювати назовні. Транслювати, скажімо, в Україну, транслювати в Центральну Західну Європу, пробувати говорити про Харків голосно і пробувати говорити про Харків не лише між собою. Тому мені здається, от це певна така каналізація інформації, коли з'являються люди, які щось проговорять, які щось чують, і потім вони їдуть звідси з певною візією. Тому ну, та... отыскать п'ятий Харків не харківчанами все-таки сложно, наверное. Я думаю, що шукати п'ятий Харків будуть передусім саме харків'яни. Угу. Але при цьому будуть присутні от такі от експерти, експерти ззовні, експерти збоку. Ну, цей проект більше культурологічний, літературний, історичний, либо не літературний. Мікс какой-то всего. Він не літературний, він скоріше да, культурологічно-гуманітарний. Ми будемо запрошувати не лише письменників, ми будемо запрошувати, я думаю, режисерів, акторів, музикантів, можливо, когось з політичної сфери. Ми будемо запрошувати не лише українців. Скажімо, в січні, 26-27 січня, до нас приїде білоруський поет, перекладач Андрій Ходанович, один з, найпомітніших білоруських інтелектуалів з цього часу. Mm-hmm. Я думаю, це теж буде цікава тема. От спробувати поєднати. Я думаю, ми тут вже відійдемо від конкретно теми Харкова, поговоримо, в принципі, про подібність і неподібність ситуації в сьогоднішній Україні, в сьогоднішній Білорусі. Тому що це теж страшенно важливо, мені здається, особливо в контексті українсько-російської війни, коли фактично Білорусь з одного боку є... Насправді, я погоджуюсь з вами, тому що дуже багато міфів у українців у Білорусі, у білорусів об українцях. Про українців не менше, можна да, то есть, о том, многі мої знакомі говорять, що там жити дуже хорошо, тому що вот там как-то все стабільно і время Брежнева остановилось, замерло, да? І застой, другі приїжджають, що говорять, що очередь з Чернігова, з Гомеля в Чернігов на машинах большая, все скуповываются, покупают продукты питания в этом самом, в супермаркетах Черниговщины. Mm-hmm. Ну вот это, что касается бытовых таких вещей, ну, наверное, существуют другие, более глубокие. Я думаю, да, мы с Ходановичем будем не про черги на кордоне говорить, а все-таки про культурную ситуацию и про возможности впливу культуры на ситуацию. Потому что, знову ж таки, це середовище білоруських інтелектуалів, вони підтримали свого часу спробу революції в Мінську, яка була фактично придушена, да, і всі ці люди, вони виходили тоді теж на Майдан в центрі Мінська, намагалися якось протестувати проти диктатури. Їм це не вдалося. А в принципі, в якій вони зараз ситуації знаходяться, які в них є проблеми, які в них є, можливо віддушини, про це цікаво буде поговорити. Власне, з людиною, яка все це презентує. Гості з Європи будуть писателі, ті, які совершенно ніколи, може, не були в Україні, а Харкові знають тільки лише, може, ну, із новостей. Я думаю, будуть. Да, власне, у нас є така ідея, тому що мені здається, це страшенно важливо. Якщо ви спілкуєтеся з західними європейцями, навіть з інтелектуалами їхніми, та, які там, скажімо, в принципі мають якусь візію того, що у нас тут відбувається, все одно вони живуть великою мірою стереотипами. Що значить, Харків – це Росія, що тут нема жодних українських настроїв, що тут тотальна російськомовність, а відповідно знак тож самості, що тут, значить, антиукраїнські настрої. І коли починаєш говорити про щось інше, вони тобі не дуже вірять. І для того, щоб вони повірили, ну, найкраще, щоб вони самі сюди приїхали, все побачили на власні очі. Аудиторія, от, наскільки знаю, площадка ваша являється університетом Некоразіна, це студенти преимущественно, либо приходять люди різного возрасту? Ви знаєте, от на зустрічі з Оксаною прийшла дуже різна публіка. І це теж було для мене страшенно важливо. Тому що, повторюся, ми ж багато робимо якихось акцій в Харкові, в різних локаціях, і літературні акції, музичні, і якісь фестивалі. І зазвичай вже звикли до того, що наша публіка – це переважно студенти. Це переважно молоді, це переважно люди молоді, активні. Старші люди до нас не приходять. Можливо, тому що вважаються чимось далеким від їхніх інтересів. А на зустрічах із Оксаною Завушко була публіка якраз різна. Були і старші люди, була університетська публіка, були викладачі університету. Але разом з тим було так само багато молоді. І це теж, мені здається, страшенно цікаво. Я сподіваюся, що на наступні акції нашого проєкту буде приходити різна публіка. Тому що нам страшенно хочеться вийти от поза межі от суто цієї літературного середовища, суто от того середовища, до якого ми звикли. Нам страшенно важливо, щоб ну, якомога більше... Ну, а вні цієї середи вам комфортно? Або все-таки ви там, ділає перші шаги, вам і немножко є страшно? Та ні, ви знаєте, ні. Насправді, коли ти говориш, коли ти віриш в те, що ти говориш, ну, тобі не страшно. Mm-hmm. Страшно, коли ти мовчиш, коли ти щось не договориш, коли ти боїшся щось сказати і боїшся почути щось незручне у відповідь. Якщо ти не боїшся, ну, що? От ми в початку програми говорили про те, що все-таки ми в пошуку п'ятого Харкова. Mm-hmm.
идентичности Харкова. Насколько сложно ее сформировать, формируется ли она сейчас, и не сформирована ли она уже за все-таки Харкову не одна сотня лет? Харкові не одна сотня років, але Харків сильно міняється, і харків'яни міняються. І, скажімо, ті трансформації, які з нами всіма відбуваються протягом останніх 3 років, вони, мені здається, вони дуже важливі. Вони корінні, вони справді багатьох із нас просто змінюють докорінно. І тому дуже важливо проговорити, як ми міняємося, що з нами робиться, куди ми рухаємося, який ми хочемо Харків бачити, який ми Харків бачити не хочемо. Тому, знову ж таки, мені здається, от одна з проблем Харкова, Харків великий, так? Харків – це більше мільйона людей, і Харків – це 400 тисяч студентів. Це молоде місто, дуже імпульсивне, дуже активне, але разом з тим Харків страшенно розірваний. В Харкові порушені ці якісь горизонтальні соціальні комунікації, фактично кожен живе своїм середовищем. Тут окремо у нас музиканти, тут окремо у нас письменники, тут у нас юристи. Ну, так і строїлося, по большому счету, там були райони, да, які були спостом пролетаріата. Ну, з одного боку, так, але ви розумієте, що насправді це страшенно шкодить Харкову, тому що це дозволяє маніпулювати суспільством. Це дозволяє вибори та показувати, безусловно, стримувати. Да. А насправді, коли ми починаємо говорити між собою, виявляється раптом, що у нас багато спільного. В цих же юристів з тими ж таки письменниками, да, або в тих таки будівельників з тими ж таки музикантами. Тому що є такі речі, як цінності, та, і цінності для багатьох з нас вони є спільні. І от про ці цінності теж важливо говорити. П'ятий Харків, в який видить Сергій Жадан. Расскажите, от ваше видіння. Що ви побачили, що ви встигли розглядіти буквально за ці от кілька років? В Харкові? Да, да. Ну, мені здається, Харків, той Харків, який я бачу, який я хотів би бачити, який я так от проглядаю, це Харків – місто з характером, безперечно, Харків – місто з почуттям власної гідності, Харків – місто, яке, в принципі, визначилося з власною самоідентичністю. Не балансує між різними ідентичностями, не балансує між різними цими векторами розвитку. А для мене єдино нормальним, єдино прийнятним розвитком – це проукраїнський вектор розвитку. Ну, ми вже лишились, оставили позаді вот этот коммунизм, да, ту советскость, которая все-таки была присуща Харькову, как первая столица, да, вот, вот это такое шаблонное название первая столица, которая была дана Харькову. Я не думаю, что мы так легко от этого відмовилися, я не думаю, что это так легко от нас відпало. Я думаю, у нас попереду дуже багато важкої, клопіткої роботи, яка стосується нас усіх. Одна із целей от проекту этого, это еще участие в информационной войне, да, которую Украина ведет, ну, успешно, либо неуспешно, тут можно по-разному судить. В чем выражается конкретно участие ваших гостей этого проекта в тому, що все-таки ми побіждали в цій війні? Ну, мені здається, скоріше навіть не участь в війні, а розуміння того, що війна проти нас ведеться. Якщо ти розумієш, що війна є, ну так, ти, так чи інакше, ти починаєш якось реагувати, ти є захищеним, да? ти є мобілізованим, відповідно, тобі є що сказати, тобі є що протиставити цьому зовнішньому пресингу. Мені здається, дуже важливо, щоб якомога більше харків'ян розуміли, в країні йде війна, в країні третій рік триває війна, і у нас доволі непроста ситуація, і не можна виключатися з цієї війни. Тобто не можна робити вигляд, що тебе це не стосується. Що хтось там за тебе вмирає, да, хтось там за тебе гине, хтось, скажімо, викладає останні гроші, щоб підтримати військових чи цивільних на лінії фронту, а ти в цей час будеш займати якусь таку пацифійську позицію, робити вигляд, що це не моє. Я цієї війни не починав, і я в ній брати участі не хочу. Ясна річ, ми її не починали, цю війну. Але стосується вона сьогодні кожного. І від кожного залежить, як вона закінчиться і коли вона закінчиться. Тому, мені здається, одне із завдань цього проєкту – спробувати розшевелити харків'ян, спробувати якось активізувати суспільство. Ну, Харків такой губернский город, действительно, вы сказали, что расшевелить его порой сложно, вот так, ну, вот, да, вот, вот, да. Так вот, такая бомба с часовым механизмом, который, когда он взорвется, неизвестно. Вот я помню нашу с вами встречу, это было в 2014 году, в феврале, когда был этот знаменитый марш у дворца спорта к памятнику Ленина, тогда он устоял, но все-таки тогда смогли мобилизовать, вот эти вот Харьков мог мобилизовать значительное количество людей, которые выходили по зову души и сердца, которые не всегда были на Майдане. И мой вопрос, насколько после вот этих вот лет, да, сейчас, уже постмайданная Украина, она разочаровала вас или нет? Та ні, Україна мене не розчарувала і українці мене не розчарували. Ясна річ, є багато речей, які викликають недовіру, викликають розчарування, але це стосується скоріше конкретних політиків чи конкретних якихось ситуацій. Люди, які тоді вийшли на цей марш, які ви згадуєте, та ні, вони не те, що не розчарували, навпаки, вони додають сили і віри. Тому що я цих людей постійно бачу, я їх бачу в якості волонтерів, в якості активістів, в якості активних громадян, які намагаються щось робити. Ці люди не зупиняються, не здаються і не втомлюються, і не зневірюються. І коли ти на них дивишся, ти розумієш, що ти теж не маєш права якось втомлюватися, розчаровуватися, займати позицію ображеного, відходити в бік, говорити, що це не моя ситуація. А таких людей, насправді, їх немало, їх стає все більше.
Тому що, знову ж таки, згадайте Харківський Майдан, скільки туди виходило. Туди виходило не так багато людей. Да. Я не кожен день там був, але дуже незначительне кількість людей. Ніколи ніхто не був повірити. А на цей марш 23 лютого, коли постала реальна проблема втрати свободи, втрати незалежності, раптом вийшли тисячі людей. Так само, по разному оцінкам, там 10 до 10, ніколи 15 тисяч. Для Харкова, для будь-якого міста. Да, не так мало. Я думаю, що всі ці люди, яких ви тільки що упомянули, це теж часть, неотъемлемая часть того будущего пятого Харкова, который, наверное, більше того, я вам скажу, знаєте, саме ці люди якраз і формуються, п'ятий Харків. Тому що, п'ятий Харків вже формує там не двоє, троє людей, які от є якимись концептуалістами, де витворюють якусь модель. Якраз місто, суспільство, країна, народ, вони будуються тисячма рук, тисячма сердець. Тих людей, які роблять свою конкретну роботу. Хай вона незначна, хай вона не дуже помітна, але ці люди роблять щось своє, і вони це роблять чесно. Сергей, насколько я знаю, у вас есть благотворительный фонд, насколько его работа сейчас ведется активно и насколько тут есть возможность помогать нуждающимся, потому что мы говорим о войне, очень много людей, которым нужна помощь. Знаете, я вам скажу так, больше того, это будет иметь эксклюзивную информацию, можно сказать, что это будет такой первый анонс, бо я это еще нигде не говорил. Мы с друзьями занимаемся волонтерской деятельностью уже третий год. Мы помогаем в разных сферах, передусім, останнім часом мы помогаем дитячим, освітнім, медичним, культурним закладам на Луганщині, на Донбасі, допомагаємо дітям наших загиблих хлопців, робимо всілякі такі штуки. І та, я вирішив, власне, щоб все це якось перевести на більш таку структурований рівень, створити власний благодійний фонд, він зараз відкривається, і з наступного року ми почнемо це робити, я думаю, більш системно, більш організовано. Тому що справді є велика кількість людей в нашій країні, які потребують допомоги. І більше того, є велика кількість людей, які хочуть допомогти. Ну, коли розпиляєшся свій фокус, не всім можна вдасться допомогти. На чому буде сфокусована робота іменно вашого благодійного фонду? Я думаю, ми передусім будемо допомагати, знову ж таки, дитячим, освітнім, медичним, культурним закладам, передусім Донбасу, цієї прифронтової зони. Ми цим і займаємось. Ми допомагаємо школам, дитячим садочкам, інтернатам, бібліотекам, всіляким там будинкам культури. Себто намагаємося закрити ті проблемні зони, до яких не завжди доходять руки в нашої держави. Знову ж таки, я повторюся, для мене це дуже важливо. Ми це робимо не всупереч державі, ми це робимо не всупереч владі. Ми просто бачимо якісь реальні запити, реальні потреби і намагаємося їх вирішити. Тому, власне, знову ж таки, для чого цей фонд? Це не є якийсь формалізм. От я постійно їжу, десь виступаю. Так? І до мене постійно підходять якісь люди і говорять, ми знаємо, що ви з друзями їздите на Донбас, ви щось допомагаєте, візьміть, будь ласка, гроші. Угу. І одна річ, коли ти просто людей з рук береш гроші, так? Таке, та? А інша річ, хочеться, щоб люди бачили, вірили, довіряли. Я, в принципі, завжди звітую за те, що я роблю, завжди викладаю якісь фотографії, але я думаю, якщо буде фонд, якщо це буде офіційно, це все буде трішки інакше робитися. Чтобы эксклюзив был уже полным, название этого фонда, либо еще не придумали, это будет фонд Сергея Жадана? Просто, да, мой фонд, знову ж таки, не тому, что я так люблю своє ім'я, прізвище, просто, розумієте, я відповідаю за цю справу, я буду відповідати за ці кошти. Я несу відповідальність за все, що я роблю. Тому, власне, я і ставлю своє ім'я. Я думаю, що ми десь в лютому зробимо великий благодійний концерт тут, в Харкові. Багато друзів моїх музикантів готові це підтримати, за що їм страшенно вдячний. Будемо збирати кошти. Це ви приділимо питання, так розумію, не тільки буде просто роздача. Ви не будете тим акумулятором средств, да, і передачі в благотворительне в дитяче учреждення, а просто будете проводити ще якісь акції. Ми будемо багато що робити. Да. Власне, ми цим і займаємося. Знаєте, наша ж діяльність не просто там зібрати, скажімо, гроші і привезти щось купити. Ми часто їздимо з концертами, з виступами постійно по Донбасу. От зараз у нас наступна поїздка буде 28-29, ми будемо на Луганщині, будемо в Авдіївці, поїдемо там, підтримуємо кілька дитячих закладів. А в лютому будемо робити великий концерт, хочемо зібрати кошти для дітей наших загиблих бійців. Концерт буде в Харкові? В Харкові, у нашому, це у нас називається кіноконцертний центр, здається, мала сцена Хатоба. Власне, з дирекцією у нас хороші стосунки, і я думаю, що харків'яни побачать рекламу. Спасибо за участь. Якщо повернутися ще к п'ятому Харкову, после Оксаны Забужко, кого мы будем ждать? Вот, 26-27 січня до нас приїде Андрей Ходанович. Я, власне, користуючись нагодою, всіх запрошую. 26-го буде дискусія з приводу, власне, українсько-культурних якихось паралелей. 27-го буде більш така культурна акція, літературна. Тому слідкуйте за рекламою, приходьте, всіх запрошую. Я думаю, ми ще проанонсуємо і в цій студії, мабуть, це мероприятие. Спасибо ще раз за участь. Вам, да, успіху вам. У нас в гостях був ініціатор проекту «П'ятий Харків», писатель Сергій Жадан. Я же прощаюсь з вами, до следующего ефіру.